Чи зможуть українці звикнути до такої тарифної політики? Та чи повинні взагалі звикати? Давайте поговоримо про це з нашими гостями. Оксана Продан, народний депутат та досвідчений економіст, і Тарас Загородній, політичний експерт. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Тарасе, з вас почнемо. Ну, схоже, що ситуація йде впевнено до того, що окрім представника МВФ не буде ніхто в цій країні задоволений новими тарифами. От на вашу думку, чому МВФ так тримається сильно за цю ідею зрівняння ціни газу для населення та промисловості? Ну, дивіться, в дійсності форм організації газового ринку є різні. В Європі теж немає такого, щоб була єдина для промисловості, для цього. Те ж саме стосується Сполучених Штатів Америки. Я вважаю це нонсенсом в дійсності з багатьох причин. Чому задоволені? Ну, тому що вони розуміють, що гроші точно є, через кого викачувати з населення, які потім можна буде їм заплатити. Ну, і плюс, звичайно, і подвійна вигода в тому, що де-факто акціонери, які стоять за МВФ, отримують додатковий зиск, вони просто вбивають нашу промисловість в нашій країні через завищені ціни на газ, тому що у нас сировинна економіка, і вона не може витримувати такі завищені ціни на газ. Це два, але в дійсності я вважаю це нонсенсом. Можна спокійно змішувати імпортний газ з нашим українського видобутку і виходити на середню ціну. Якщо ви хочете єдину, то нехай вона буде принаймні нижче в два рази, і не треба говорити, що ми повинні брати за імпортним паритетом, як нам розповідають, в тому числі МВС і МВФ та інші експерти, так звані, які зазвичай фінансуються в дійсності іноземними урядами. Потрібна думка економіста для наступного питання. Оксана, от як ви вважаєте, чи зможе більшість українців, можна таке припустити навіть хоча б, що більшість українців протягом поточного року зможе платити за газ за ціною, як для промисловості? Чи витримається наша українська економіка? Я би хотіла нагадати, що коли піднімали газ для населення в останній раз, то піднімали одночасно майже на 10% і для бізнесу ціну на газ. Тому це така ціна, яка постійно росте. Не можна вийти на ту єдину ціну, бо піднімають для промисловості. І однозначно, та ціна, яка сьогодні є для промисловості, вона не конкурентна навіть для виробництва і для громадян, для населення вона не підйомна. Тому наша економіка взагалі здатна забезпечити людям подібний дохід? На даний момент, коли ми маємо 3% ВВП і радіємо з того, що це 3, а не мінус, то в нас таких 3. Можливостей немає однозначно. Але я хотіла би сказати, що МВФ тримається за цю ціну? Тому що на сьогоднішній момент це єдине, що дає сьогодні уряд як доходи бюджету. Ми не говоримо про ігрові автомати, про гральний бізнес, який не сплачує податки. Ми не говоримо про той бурштин, про який забули. У нас є купа речей, з яких податки не сплачуються до бюджету, і тому МВФ дивиться за тим. Але крім МВФ, тішиться збільшенню цін ще Нафтогаз і керівництво Нафтогазу. Ви дуже важливої теми щойно торкнулися у своїй відповіді. Дійсно, зараз дуже багато політиків говорить про те, що вони там до влади прийдуть, знизять ціну на газ вдвічі відповідної тарифи, але контраргумент тут головний, ви вже про нього сказали, що ціна на газ, і, ну, наприклад, тільки Нафтогаз дає майже п'яту частину доходів держбюджету. Так, це правда? Якщо знижувати ціну газу, треба ж якось заміщувати ці доходи. Це можливо зробити на сьогодні? Однозначно, є цілий перелік бізнесу, нелегального бізнесу, який сьогодні існує, який покривають різні органи державні, тому що без контролюючих органів це б не відбувалося, але доходи, всі доходи і прибутки йдуть по кишенях і по офшорах, але не до державного бюджету. Якщо ми ще згадаємо про розміри контрабанди в нашій державі, напевно. Ну, і це так само, да? А з іншого боку, ну, треба не забувати про ті субсидії, які сьогодні нараховуються і йдуть від великих до великих, але забираючи у середнього класу, у тих людей, які сьогодні ще щось можуть і заробляють, тих невеликі ті гроші, у них ці гроші забираються. Тобто ще більше робиться така провалля між людьми, у яких дуже багато грошей, і людьми, у яких грошей немає. Зрозуміло. Ми повернемося до розмови вже за кілька хвилин. Зараз давайте поглянемо на досвід Румунії. Країна, що вразила багатьох і саме у сфері тарифів. Мабуть, ви пам'ятаєте новину минулого тижня, ніби Румунія заморожує тарифи на газ та електрику до 2022 року. Як взагалі таке можливо? Та чому Румунія дозволяє собі те, чого МВФ ніколи не допустить в Україні? Наша Олена Зоріна провела у цій країні тарифну ревізію. Країна, де лічильники на кожному кроці, а світло не вимикають ані вдень, ані вночі. Це Румунія і її столиця.
Називається Бухарест – сусідня з Україною країна. Усього лише 900 кілометрів від Києва, а опиняєшся наче у комунальному раю, порівняно з українськими реаліями. У нас в Румунії дуже доступні ціни по комунальним услугам, плюс-мінус 20 євро, ще зверху, як би, не особо багато. Мінімальний рахунок тут максимум – половина або навіть третина мінімальної зарплати. Набагато більше румуни витрачають на продукти. Гроші рахують, але на воді чи світлі не економлять. Это счет за свет. С середины января по середину февраля за месяц мы накрутили на 68 лей. Это примерно 15 евро. Духовка на мне на электричестве, микроволновка, холодильник. Наталя в Бухаресті мешкає вже 15 років. Переїхала сюди з Одещини. На відміну від України, тут завжди зрозуміло, за що просять гроші. В каждом доме есть свой администратор, который, получается, ведет эту всю бухгалтерию. И он потом рассчитывает, подсчитывает и вывешивает в каждом подъезде. Остаточный рахунок залежить від того, в якому будинку живеш, новому чи старому, з газовим котлом чи центральним опаленням. Та й сума менша там, де мешканців більше. За газ, за каналізацію, гаряча, холодна вода, отопление. Мусор, уборка и зарплата администратора. У меня, например, за декабрь вышло 70 евро в трехкомнатной квартире. Мне это показалось много. На наші гроші 70 євро за трикімнатно – 2000 гривень. Найдешевші у Румунії газ і електрика. Вода трохи дорожча, аніж в Україні. Скільки витрачати, вирішують самі. За себе і за сусіда, як у нас, не платять. Стоять тут такі счетчики на батареях. Тут считывается информация, то есть кто сколько потратил тепла в течение месяца. Мне не надо относить показания по счетчику администратору, так как оно все передается спутником, и он автоматически там уже все высчитывает. Те ж саме і по воді. Незабаром автоматично показники будуть передаватися із електролічильників. І ось цікава деталь. Монополістів, які надають послуги, тут немає. Румуни, як і інші європейці, самі обирають постачальників. І це не завжди місцеві компанії. Можуть бути грецькі або італійські. Якщо компанія нова на ринку, наприклад, вони для привлечення клієнтів видумують нові всякі акції, тарифи, тобто там заплати сьогодні, там і 3 місяці не платить. Субсидій в Румунії немає, але є так звані бонуси, разові доплати і знижки. В основному для пожилих людей дуже багато там скидок, там для на отоплення у них йде на газ. Жити у столиці або за містом теж тарифи різні. Аби це перевірити, вирушаємо за 20 кілометрів від Бухареста у село Стефаништі-Дежос. Тут нас зустрічає Віталія з маленькою Вікі. Вони мешкають у заміському комплексі, яке фактично є містом у місті. На території, що охороняється, є все необхідне для життя. Магазини, салони краси, спортзали, ба навіть більше. 6 чи 7 басейнів таких відкритих. Є 2 парки для дітей з усіма там качелями, каруселями. Є ще озеро, на якому плавають там всілякі дикі пташечки, дитячі садки, і одна приватна школа перших класів. Здавалося б, це має коштувати захмарно, та рахунки в Італії не дуже різняться від тих, що сплачують у Бухаресті, хоча умови проживання кращі. За обслуговування басейнів, всієї території з парками, з усім, ми ще платимо біля 50 євро десь у місяць, тобто ще десь 1500 гривень. Із комунальними послугами і квартплатою їхня двокімнатна квартира на 52 квадрати щомісяця обходиться приблизно у 100 євро. За газ і за електрику разом у нас, якщо перевести на гривні, то виходить десь 1500 гривень. Взимку ми опалюємося, а літом тут дуже жарко і використовуємо кондиціонер. Для румуно-української родини Віталії це небагато. І головне, вони чітко розуміють, за що платять. Автономне опалення, тому у нас тут влаштований газовий котел. Далі у нас немає труб і радіаторів, тому що все опалення у нас знаходиться в підлозі, тобто у нас тепла підлога. Всі показники, лічильників, газових і електричних у нас передаються є спеціальні аплікації на телефоні. Тож на комунальні тарифи румуни особливо не нарікають.
Коли востаннє у Румунії дорожчали електрика чи вода, місцеві мешканці не згадають. Однак держава планує заморозити чинні тарифи. Дивина для України, але вже з березня офіційний Бухарест на 3 роки зафіксує ціну на світло і газ. Але й без того тарифи на комуналку кусючими тут не назвеш. У Нацагенції з регулювання в сфері енергетики поки деталей не розповідають. Але експерти кажуть, це сталося після розмов про можливе подорожчання і занепокоєння людей. Це стосується лише домашніх господарств. Але також там є цікавий момент, що господарі, які бажають оплачувати ці послуги на вільному ринку, можуть перезаключити контракти і відповідно до цін, які там будуть рости чи не будуть рости, вже оплачувати свої послуги, які вони отримують. Схоже на популізм, але Румунія, хоча у чомусь і нагадує Україну, але може собі це дозволити. Вони самостійно забезпечують видобуток газу для потреб своїх споживачів. В першу чергу населення, теплокомуненерго, як у нас кажуть, і частково навіть для промисловості. Тобто вони споживають в цілому десь приблизно 13 мільярдів кубометрів газу. З них вони більше 11 мільярдів вони видобувають. І відповідно вони вийшли на показники, які дозволяють їм не підвищувати ціну на газ. Обсяги видобутку газу в Україні навіть більші, каже експерт. Цього достатньо для потреб населення і теплокомуненерго. Та Румунія пішла шляхом реформування енергоринку. Частково роботу скоротила промисловість, також зменшила обсяги імпорту палива. І все ж Румунія не Україна, економічна ситуація краща. Віталія з нетерпінням чекає березневих платіжок. Вони, за попередніми підрахунками жінки, можуть здивувати. Має подешевшати в порівнянні з тим, що ми зараз платимо. Більш стабільна ситуація в цілому в державі. Один рік, я пам'ятаю, в них була навіть дефляція, а не інфляція. Тому, в принципі, мабуть, вони можуть собі це дозволити. Із Румунії та України Олена Зоріна, Наталія Шумакова, Маріанна Бурякова, Олексій Шматов та Павло Лисенко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Продовжуємо розмову з нашими гостями. Оксана Продан, народний депутат, відомий економіст, Тарас Загородній, один із небагатьох чесних політичних експертів, зараз зі мною у студії. Просте питання вам обом. Чому Румунія може не підвищувати ціну на газ, а Україна не може? Пане Тарас. По-перше, там, де монополізований ринок, що можна було почути в сюжеті, в дійсності він будувався. У нас тільки на словах законі ухвалили закон про ринок газу, а в дійсності монополіст як був, так залишився НАК «Нафтогаз», який в дійсності обкладає всю країну додатковим податком, там, да, і тарифами, і цінами на газ, і так далі. Тому що він не зацікавлений в тому, щоб, незважаючи на те, що державне підприємство, щоб в державі менше споживалося газу. Бо монополіст – це, знаєте, будь-яка економічна теорія, там перший курс макроекономіки, там, да, скаже, що монополіст завжди буде підвищувати ціни, там, да, тому що він завжди буде вигадувати нові статті витрат, додаткові, для того, щоб знімати монопольну ренту. Це нескінченний процес, поки не буде розподілений, поки все ж таки не будуть нарешті правоохоронні органи звертати на порушення антимонопольного законодавства. І це постійно буде, поки не буде демонополізований ринок, як в видобутку, так і в транспортуванні, так і забезпечення, в тому числі, житлово-комунальних послуг, там, ринку житлово-комунальних послуг. А так буде нескінченно, і будуть нам розповідати, що треба, що треба. Ви погоджуєтесь, пані Оксано? Я згідна з тим, що у нас «Нафтогаз» – це монополіст. По факту, на папері вони роблять реформу, але по факту це монополіст. НКРЄКП і Антимонопольний комітет не хочуть, обоє усунулись, які би могли регулювати цей ринок. Вони цим не займаються, по факту, і споживачів не захищають. Це однозначно. Але чому Румунія може, а ми не можемо? Є ще одна складова. Румунія показує, знову ж таки, ми з сюжету чули, у них дефляція, вони показують ріст економіки достатній і показують інші забезпечення перед тим ж МВФ своїх боргів. А Україна на сьогоднішній момент, повертаюся до того, величезну кількість доходів не направляє до бюджету, а маємо нелегальні бізнеси. От про «Нафтогаз» я вас іще раз запитаю, тому що це ще одна тема для нашої розмови. Газ власного видобутку. План по нарощуванню його обсягів провалений. Принаймні, компанією «Укргазвидобування», яка входить до системи «Нафтогазу». Про це у середу заявив прем'єр Володимир Гройсман. Він нагадав, що є затверджений план на найближчі роки, і якщо його виконати, то Україна зможе повністю забезпечувати себе газом. Я вкрай незадоволений тим, що насправді «Укргазвидобування», компанії «Нафтогаз», фактично план по добичі газу, який ми затвердили тут, до 2020 року, фактично вони його провалили.
І це дуже занепокоює нас сьогодні. І дуже важливо питання це виправити в найближчі періоди, щоб ситуація змінилася. Ми бачимо перспективу 3-5 років нарощування власної добичі. І це буде означати повна наша енергетична незалежність. І це позитивно вплине на формування цін на енергоресурси в країні. Але системно, я наголошую на цьому. Не так, як хтось це вважає, що легенько взяти там і змінити ціни, а системно отримати великий обсяг газу, який буде значно дешевший, і нам не потрібно буде імпортувати його за валюту. І ось тут, пані Оксано та пані Тарасе, у мене знову одне питання для вас обох. Уже в березні цього року закінчуються контракти з чинним керівництвом «Нафтогазу». Як ви оцінюєте діяльність цих людей і чи можуть вони розраховувати на продовження цих контрактів? Пані Оксано, прошу. Ну, я перше, от коментар сюжету. Ми слово в слово, напевно, чули декілька років тому, коли приймали програму 2020 і говорили про те, що у нас значно зросте власний видобуток. Сьогодні він не просто не зростає, наскільки я розумію, він, щоб не знижував. Раз не говорять про жодний ріст. Це одна частина. А друга частина, однозначно, жодних контрактів з діючим керівництвом «Нафтогазу» бути не може, але треба говорити про інше. Коли вони самі собі нараховували тоді премії, пам'ятаєте, мільйонні, якщо в євро рахувати, да, десятки мільйонів в євро, то тоді була відкрита кримінальна справа по тому, що вони перевищили власні повноваження і неналежним чином використали державні гроші. Так от ця кримінальна справа має бути якнайшвидше завершена. І вона має бути завершена от зараз, найближчим часом, для того, щоб потім вони не говорили, що хтось когось доганяє. Сьогодні, коли вони при владі, вони мають отримати свої відповідні строки. Пане Тарасе. Ну, я тут повністю погоджуюсь з позицією Гройсмана, який запитує, як все ж таки Кабмін у нас володар 100% акцій «Нафтогазу». І він де-факто повинен до відповіді керівництва «Нафтогазу». Питання в тому, що провал скрізь, там, да, не тільки по видобутку газу, по транзиту невідомо, що буде у нас цьому. Ми ж знов будемо спотово купувати газ за невідомо якими цінами. Тут, я думаю, що є великий конфлікт інтересів, а не цікаво керівництво «Нафтогазу» власне видобуток, я скажу. Тому що у нас існує так звана формула «Дюссельдорф плюс». Тобто ми купуємо, начебто купуємо той самий російський газ за 250 плюс націнка. А в цій націнці торгуються якісь невідомі компанії. От ви подивитесь, хто торгує у нас там $30-50 на 1000 кубів. Що це за компанії? Що це за каламутні трейдери? Чому вони мають швейцарські коріння і так далі? У мене просто питання, чи немає просто інтересу, щоб торгувати саме імпортним газом, де можна через офшори, в тому числі в Швейцарії, проводити гроші. Тому в даному випадку, знов таки, якщо не зростає видобуток, припустимо, «Укргазвидобування», так дайте вільний доступ до труби, наприклад, приватним компаніям, які б змогли продавати, відкрито теж добувати газ і входити в газотранспортну систему, щоб продавати. Але ми цього не бачимо, бо в дійсності монополіст зловживає монопольним становищем. Йому цікаво підвищувати ціни, йому цікаво собі підвищувати заробітну плату. І виписувати, да, і виписувати, і слати куди там США, один премії. США, а інший Вітренко в Ліхтенштейн. Дякую вам, що допомогли розібратися у багатьох питаннях. Оксана Продан, народний депутат України, один із найкращих економістів цієї країни. І Тарас Загородній, політичний експерт, теж не буде перебільшенням, якщо я скажу, що це один із найкращих експертів у своїй царині. Дякую вам за відповіді.